свята в Україні. Час поговорити про усі найголовніші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Сьогодні у Брюсселі відбудеться засідання комісії Україна-НАТО. А в Женеві дипломати Росії та США говоритимуть про напруження на українсько-російському кордоні. Напередодні між ними відбулася попередня зустріч. Від Вашингтона до Швейцарії прибула перший заступник держсекретаря Венді Шерман, а від Москви – заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков. Визначилися з порядком денним основних перемов, які розпочнуться сьогодні. У Держдепартаменті заявили, дискутуватимуть щодо двосторонніх відносин, безпеку Європи без європейських партнерів Сполучені Штати обговорювати не планують. Мовляв, цю тему РФ зможе порушити на першій за 2,5 роки Раді НАТО-Росія, яка запланована в середу у Брюсселі. Водночас у Вашингтоні не чекають, що прорив у стосунках із Москвою станеться саме цього тижня, наголосив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен напередодні інтерв'ю CNN. На його думку, це просто неможливо в умовах, коли, цитую, Росія приставила пістолет до голови України. Протягом останнього десятиліття Росія неодноразово вчиняла акти агресії проти сусідів Грузії, Молдови, України у 2014 році. І загроза щодо останньої поновилася знов. Є два способи врегулювання українського питання – або через діалог і дипломатію, аби врегулювати наші розбіжності та уникнути конфронтації, або шляхом конфлікту та серйозних наслідків для Росії. Один український військовий поранений на Сході. За останню добу ворог двічі порушував режим тиші, зокрема із застосуванням забороненого озброєння у бік Попасної. Противник бив із мінометів 120-го калібру, станкових протитанкових гранатометів, ракетних комплексів та великокаліберних кулеметів. А поблизу Катеринівки атакував наші позиції з важких мінометів, автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь і так змусили противника припинити обстріли. 33 українці змогли повернутися додому з Казахстану. Вони прилетіли цієї ночі до аеропорту Бориспіль 2 пасажирськими лайнерами з Нур-Султану. Тамтешнє летовище після кількаденної паузи відновило роботу. Нагадаю, через захоплення мітингарями аеропортів у Казахстані були скасовані усі рейси. Не літали туди і світові авіакомпанії. Через це сотні іноземців застрягли в Україні. Сьогодні до України мають прибути ще кілька бортів із Алматы. Сьогодні у Казахстані день жалоби. На урядових будівлях у Нур-Султані приспущені прапори. За останніми офіційними даними МВС, тиждень неспокою забрав життя 44 людей, серед них 3 дітей. Хоча напередодні заявляли, що загинули 164 людини. А очевидці розгону вуличних протестів припускають, що і ці дані є заниженими. Заарештовано майже 8 тисяч людей, і тепер силовики заявляють, що ситуацію стабілізували. Та попри це, військові сили ОДКБ досі залишаються в країні. За ситуацією стежить Владислав Політ. І хоча нині на вулицях Алматы та Нур-Султана порівняно спокійно, Росія й далі направляє до Казахстану своїх армійців і військову техніку. Водночас генерал-полковник Андрій Сердюков, який раніше очолював спецоперацію з окупації українського Криму, заявив, сили ОДКБ завершили своє розгортання на території Казахстану, взяли під контроль низку стратегічних об'єктів і поки що перебуватимуть в країні, цитую, до повної стабілізації ситуації. А ось пальне в Алматы придбати зараз не так легко. Біля тамтешніх АЗС довжелезні черги, бо не всі заправки та й загалом місцевий бізнес оговталися від погромів унаслідок протестів. Та люди кажуть, сподіваються, що січневі мітинги таки змусять владу дослухатися до свого народу. Я думаю, народ проснувся. Далі такого більше не повториться. Тобто так, щоб 30 років хтось сидів безнаказано. В цьому є і плюс, в цьому є і мінус. Хотелось бы, конечно, чтобы власти услышали все-таки нас, потому что слишком это все продолжается. Водночас в українському МЗС зазначили, загиблих, поранених або затриманих українців унаслідок протестів у Казахстані немає. Найбільше наших громадян нині перебуває в Алматы – 116 людей. Усіх застряглих співвітчизників забезпечили тимчасовим житлом і харчами. І їхньому життю наразі нічого не загрожує. Посольство підтримує з усіма пасажирами постійний зв'язок. Нині найбезпечнішим варіантом для українців є залишатися в місцях,
їхнього тимчасового проживання. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба доручив дипломатам пропрацювати альтернативні шляхи виїзду наших громадян із Казахстану. Протести в Казахстані почалися 2 січня. В Магнітурській області люди вийшли на мітинг через зростання майже вдвічі ціни на автомобільний газ. Згодом протести перекинулися й на інші міста, а учасники почали вимагати повної відставки влади. Владислав Політ, телеканал «Інтер». Наймасштабніша за останні 30 років пожежа сталася у Нью-Йорку. У районі Бронкс горів багатоквартирний будинок. Понад 200 рятувальників не могли приборкати полум'я впродовж кількох годин. Коли це нарешті вдалося і пожежники зайшли у будівлю, загиблих знаходили чи не на кожному поверсі. Їх щонайменше 19, половина – діти. Ще 60 мешканців зазнали опіків або отруїлися чадним газом. За попередніми даними, спалахнуло через загоряння обігрівача. Люди лишили відкритими двері квартири, звідки все почалося. Отож, дим і вогонь швидко поширилися на інші поверхи. Спустошена. Я живу в цьому будинку 16 років і ніколи не доводилося ставати свідком такої трагедії. Сусіди мені наче сім'я, і бачити, як їхні тіла забирає швидка, не маю слів, щоб описати свій біль. Десяти зросла кількість жертв обвалу у бразильському каньйоні. Ще зо 30 людей постраждали. Трагедія сталася у суботу. Момент, коли скеля відколюється і летить просто на човни з туристами, сфільмували очевидці. Від удару здійнялася висока хвиля. Деякі пасажири не втрималися і впали у воду. Понад добу рятувальники шукали постраждалих і підіймали тіла загиблих. Наразі встановлюють їхні імена. Місцева влада припускає, до обвалу призвели рясні зливи. Мігранти з Близького Сходу знову штурмують польський кордон із території Білорусі. Цими вихідними, прориваючись на територію ЄС, вони жбурляли не лише каміння, а й шумові гранати. У результаті працівниця польської прикордонслужби зазнала поранення в голову. Жінку доправили до лікарні. Затримані 33 порушники. У Брюсселі відбулися велелюдні мітинги через карантинні обмеження. Тисячі протестувальників пройшли центром міста. Вони обурені запровадженням ковідних перепусток, які вимагають у громадських місцях. Їх видають за наявності довідки про вакцинацію або негативного тесту. Мітингарі вважають це порушенням своїх прав. Люди тримали в руках плакати «Вільна зона» та «Ні медичному апартеїду». Ми стали на шлях диктатури. Так, це пояснюють начебто турботою про здоров'я населення, але насправді це обмежує мою свободу. Ці ковідні перепустки не тільки розділяють суспільство, а й немає під собою жодного наукового підґрунтя. Бо ми бачимо, що омікрон вбиває в 10 або навіть в 100 разів менше, аніж звичайний грип. Я не хочу, щоб мої діти жили в такому суспільстві. Нову мутацію коронавірусу виявили на Кіпрі – дельта-крон. Це гібрид штаму дельта та омікрону, кажуть тамтешні науковці. Новий різновид ковіду вже ідентифікували у 25 хворих, 11 з них ушпиталили, решта лікуються амбулаторно. Медики вважають, що саме гібрид дельти з омікроном стане домінантним, а які можуть бути ускладнення та чим він небезпечніший, лікарі пообіцяли повідомити вже наступного тижня. В Україні за добу майже 2000 нових випадків ковіду. Ушпиталили понад 1000 хворих, одужали 3500. 86 людей не змогли здолати недугу. Загалом від початку пандемії від коронавірусу померли 97 тисяч українців. А за період проведення вакцинальної кампанії щеплення зробили майже 14 мільйонів громадян. Понад 20 тисяч вже отримали і бустерну дозу. Вас не взяли на роботу через зовнішність, відмовили у працевлаштуванні, бо ви чоловіка, шукали жінку. Віднині це порушення закону. А якщо в оголошенні будуть вказані такі критерії, на власника компанії чекатиме штраф, бо роботодавця мають цікавити лише професійні навички. Та як чинити, якщо він цього не знає, розкаже Василь Богайчик. Тетяна – мати-одиночка. Її доньці вже 12. А раніше влаштуватися для жінки на роботу було справжньою проблемою. Щойно кадровики дізнавалися про сімейний стан та маленьку дитину, одразу відмовляли. На деяких інтерв'ю, коли я приходила, вони відразу казали, якби в тебе у вас в резюме було вказано, що у вас є дитина, тому би вас на інтерв'ю навіть би не запросили. Коли шукала роботу, каже жінка, стикалася з різними видами дискримінації. Якось, зізнається, взагалі натрапила на жахливу пропозицію. Мені відверто розказали, що, дивіться, ми шукаємо
Ми шукаємо помічника нашому директору. І, ну, як би вам так сказати, він дуже напружено працює. І іноді він може, ну, захотіти розважитися. І може вам запропонувати, ну, ну, якісь там розваги. Але це ж, ну, це ви якби, якщо вам ок, то добре. Якщо там, ну, типу, не, головне не, не, типу, не ображайтеся і не, не дивуйтеся. Ну, звісно, що я туди теж не пішла. Та віднині сімейний стан, вік, стать, раса і колір шкіри під табу. Відтепер схожі оголошення вважаються дискримінацією. Якщо побачили такі, сміливо подавайте скаргу до Державного управління праці. Відповідні зміни до закону про рекламу набули чинності напередодні, а підписав документ президент ще торік у вересні. Утім, Трудовий кодекс забороняв схожі оголошення ще з 96-го року, але за це просто не карали, пояснюють експерти. В законе нет таких четких критерий, которые бы ограничивали бы права работодателей, но и в то же время доказать, что тот или иной работодатель нарушил нормы этого закона, невозможно. Ну, посмотрим, время покажет, только лишь там, к концу этого года, 2022 года, или там, в будущем году, можно будет понять, насколько этот закон был полезный. Скаргу перевірятиме Держпраця. Якщо вину роботодавця доведуть, він має сплатити штраф протягом 2 тижнів. Якщо ж проігнорує, гроші стягнуть через суд. Історія Тетяни з пошуком праці закінчилася гепі-ендом. І тоді він мені сказав, консул, you change my mind. Ти в цей момент абсолютно поміняла мій погляд на те, як відноситися до матерів, для молодих жінок, які самі виховують дітей. Тому що для мене це було абсолютно ні-ні-ні, ні в якому разі. І каже, і я тоді подумав, а певно, може, тобі треба дати шанс. Я в цьому місці пропрацювала 7 років. За даними Держстату, трудова нерівність в Україні існує. Жінкам, наприклад, платять на 18% менше, ніж чоловікам. Менше їх і на керівних посадах – лише 23%. Решта всі – чоловіки. Василь Богайчик, Павло Лисенко, телеканал «Інтер». Незвичний подарунок до Різдва влаштували надзвичайники для маленької Кіри з Енергодара. До новорічної ялинки її привезли на пожежній машині, а на площі чекали всі, хто останній час щиро вболівав за здоров'я дівчинки. Бо півроку тому, саме завдяки літаку санавіації, дитині врятували життя. Про історію зі щасливим кінцем розкаже Інна Гогой. До головної новорічної ялинки в Енергодарі 3-річна Кіра їде на пожежній машині. На площі дитину чекають її друзі – запорізькі рятувальники. До Різдва дівчинці вони підготували подарунки. Від розмаїття пакунків з іграшками Кіра навіть розгубилася. Не знає, що й обрати – віддячує дорослим віршиком. Дід Мороз такий хороший, нічого, що старенький. Він всім подарки приносить, і великим, і маленьким. Це тепер Кіра усміхнена та щаслива. А понад півроку тому її життя трималося на волосині. Із тяжким ураженням легень дівчинка потрапила до дитячої лікарні. Звідти її літаком ДСНС транспортували до київського Охматдиту. Тоді малеча вже самостійно не дихала, а час на порятунок ішов на хвилини. Терміново під'єднали під всі апарати в літаку і відправили до Києва. На щастя, ми встигли. Для МВС України пріоритетне завдання і напрямок розвитку – це аеромобільна евакуація. Є літаки, є гелікоптери, є приклади не лише в Запорізькій області. На лікуванні Кіра пробула 1,5 місяця, з них 2 тижні в медикаментозній комі. Мамі Тетяні й досі важко говорити про те, що довелось пережити. Проте тепер вона зі сльозами на очах дякує всім, хто був тоді поруч і зголосився допомогти. Я вообще очень-очень сильно благодарна. Я просто думала, что нету, ну как, я была разочарована в людях, не верила, что есть люди. Но в связи с этой ситуацией, когда все сплоченно схватились, рука об руку поднялись, и дай Бог, чтобы всем так помогали, как моему ребенку. Попереду в Кіри черговий візит до Києва на планове обстеження. І дівчинка вже визначилася з майбутньою професією. Каже, коли виросте, стане лікарем. Я могу. Да, я уже пережила, как смогла. Лечить всех. Говорит, я буду врачом, она лечит нас всех, ставит всем катетеры, это у нее запомнилось.
А вдома на Кіру чекав ще один сюрприз. Рятувальники з батьками облаштували дитячу кімнату новими меблями. Інна Гогой, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запорізька область. Суперфан Олімпіади живе в Китаї. Чоловік понад 10 років збирає колекцію сувенірів, пов'язаних із Олімпійськими іграми. Скільки вже має та з чого почалося таке захоплення, розкаже Катерина Кравець. Численні олімпійські талісмани, прапори, м'які іграшки та одяг. У пекінській оселі 35-річного Джана Венкуана ними заставлено усе. Олімпійську лихоманку чоловік підхопив 2000 року, коли студентом спостерігав за змаганнями у Сіднеї. А збирати колекцію почав 2008-го, коли став волонтером на Олімпійських іграх у Пекіні. Я побачив, скільки золотих медалей виграла китайська збірна, і це мене дуже надихнуло. Коли був волонтером, нам видавали жетони, щоб ми могли обміняти їх на їжу та напої. Але я відмовлявся, бо хотів зберегти їх для колекції. Китайський мегафан щодня прочісує eBay у пошуку нових експонатів. Наразі він власник майже 5000 олімпійських сувенірів. Найдорожчий – смолоскип для олімпійського вогню у Солт-Лейк-Сіті 2002 року – придбав майже за $2000. А на всю колекцію китаєць вже витратив близько півмільйона юанів. Це понад $60000. Зазвичай у колекції щось одне, приміром, бейджики. Але мені подобається уся олімпійська тематика. Я збираю олімпійські факели, талісмани ігор, транспаранти, іграшки, книжки, музику, квитки на змагання, весь дизайн Олімпіади. Китаєць щодня веде зворотний відлік до початку Олімпійських ігор у Пекіні, що стартує 4 лютого. А також уже мріє придбати сувеніри з наступної Олімпіади, яка відбудеться у Парижі 2024 року. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». У Токіо влаштували традиційне крижане купання. Такий ритуал очищення на початку нового року в одному зі столичних храмів проводять вже 70 років. Під час церемонії тамтешні віряни моляться про міцне здоров'я в прийдешньому році, потім занурюються у спеціальний басейн з крижаною брилою посередині. Найстарші учасниці дійства – 74 роки. Щойно ви виконали цей ритуал, як він стає вашою звичкою. Тепер без нього і Новий рік не Новий рік. Принаймні для мене. Це започаткував попередній священик. Сподіваюся, що це допоможе зміцнити тіло і дух тих, хто приходить до храму. Останні 2 роки ми молимося, щоб пандемія якомога швидше закінчилася. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся о півдні, а ми з вами зустрінемося о 17:40. Гарного вам настрою на весь день.